Якраз вівся прийом. На щастя, ніхто з людей не постраждав, повилітали вікна. На другому поверсі, бачите, крайній кабінет, а воно там, слава Богу, нікого немає. І тут, бачите, за щось прийомки, воно нам не дало. І включається з тої сторони, воно дати люди. Тут ось торчало так. Тут, слава Богу, ось, бачите, клеенка, і воно захистило трохи. Тут вилетіло, ну, просто вистрі шум. А ми воно все позабивали. Оперативно, тому що воно ж на прийомі люди сидять, а воно з прийомком, воно ж тут вибило, і з прийомком все винесло. А, де там? Біля реєстратура, де чи? Ось реєстратура рядом.